Я уже взяла кавы. Так, конечно, припекая. Такий вид класний. Такі собачки бігають, такі хорошенечки. Я би теж собі завела собачку. Такі вони милі. Хочеться їх обняти. Такі дивляться на хазяїна, біжать поряд лапками, дриб-дриб. Короче, пече, звісно, народу взагалі всюди лежать, стоять, сидять. Оце поле Мокотовське, це класний парк. Тут завжди дуже багато людей із собаками, з дітьми, короче, і водойом зробили. У тому році було закрите, бо тут робили оцю річечку. Всім доброго вечора. Притягнула свою подушечку з динозаврами таку довгу, щоб спати було зручно. Під стінку її, короче, отак от. Вона така довга. Короче, заходжу в хостел, тут одні мужики. Такі очі по 30 рублей дивляться. Я йду така, типу, що? Типу, що такое? Ну, тому що мені пофігу. Головне, щоб не турбували. Коротше, встановила профіль на Бадо. Оце спілкуюся. Щоб не писали збоченці, написала, що я не п'ю, не курю, хожу в церкву. Поки що пишуть там толпи. Ну, ніхто не чіпляє. Чим далі, тим складніше. Тому що починаєш бачити, що там далі буде. Включаєш інтуїцію і просто знаєш. Ну і в основному пишуть не нашої національності. Якось не сильно хочеться. Бо в них інший менталітет, інші наміри. Навіть у поляків то інші погляди. Молоді, вони ще як діти, а вже старші, старі, то вони вже старі. Все не так. Коротше, ось такі справи. Якось треба доповзти до душа, бо там теж так напряжно. Такий миєшся, тут хтось ключом хрясь, хрясь, відкриває двері. Я така, ей, куда? Заєнто. Ну, коротше. Ну, якось так. Квартира вже здана там, де я жила. Так що такі-то справи. Йдемо далі, так сказати.